Так, це ж ти ж у нас бандит, да? Ну давай, ми зробимо ексклюзивні кадри. Розкажи, з якого боку там все починалось? Назад йде з тої посадки, кінець посадки. Нальоти, що йдуть. Де твоя подружка? Ось і моя подружання. Це з неї ти мочиш? Ну так. Да. Ціль, що бігом захвачую, не є також. Тяжко так їх здається. Ну і що, ще чекаєш? Ну так. Да. Це 100%. А це той бронежилет, що тобі подарували? Ну так. Да.